Вони зустрічаються з поцілунками та посмішками і дуже швидко переходять до серйозних тем. Як допомогти Україні пережити цю холодну і темну зиму у світлі та теплі? Поговорити про це у Парижі французький президент Еммануель Макрон зібрав лідерів та високопосадовців 46 країн світу та 24 міжнародних організацій. Ось уже майже 10 місяців Україна сміливо протистоїть російській агресії, яка спалахнула 24 лютого. Я візьму на себе сміливість відкрито заявити і нагадати нам, що ця агресія розпочалася ще 2014 року. І це та реальність, з якою українці живуть більше 8 років. Тактика введення війни, до якої Росія перейшла в жовтні, коли без успіхів на полі бою Путін вирішив тероризувати українців холодом, змусила світ ще раз мобілізуватися. Тож цю конференцію зібрали, аби напрацювати конкретні термінові кроки з допомоги. Що саме потрібно, озвучив Володимир Зеленський. Він доєднався через відеозв'язок, попросив трансформатори та інше обладнання для відновлення електромереж, організувати аварійне постачання електроенергії з Євросоюзу до України, а ще 2 мільярди кубометрів газу та 50 мільйонів світлодіодних ламп. Це може комусь здаватися не дуже суттєвим, але 50 мільйонів таких ламп дозволять заощадити близько 1 гігавата електрики. Враховуючи, що середній дефіцит нашій енергосистемі близько 2,5 гігаватт, цей проект також має суттєво допомогти. Ці LED-лампи такі важливі, бо вони на 88% ефективніші за старі лампи. Це величезна економія електроенергії. 50 мільйонів світлодіодних ламп збережуть гігаватт електроенергії, що є еквівалентом річного виробництва однієї атомної станції. Лампи мають надійти до України ще цього року. Половину розподілять по школах, садках, лікарнях та інших соціальних закладах. Решту обміняють у населення на класичні лампи розжарювання. Ці та інші рішення у Парижі ухвалили і закріпили документально. Серед іншого, наприклад, договори про ремонт електромереж, заміну 150 кілометрів залізничних колій та постачання 25 мостів. Нами підписано міжурядова угода про постачання рейок виробництва компанії «Саарсталь», довгострокова дорожня карта щодо започаткування програми підтримки цифрової галузі України, договір гарантії між Україною та ЄБРР щодо проєкту екстреного відновлення мережі електропередачі «Укренерго» обсягом 300 мільйонів євро. Також постачання 30 додаткових мобільних мостів від наших виробників вартістю 25 мільйонів євро і надання сільськогосподарської допомоги, зокрема насіння на понад 20 мільйонів євро трьома французькими компаніями-експортерами. Про бізнес-проекти Денис Шмигаль поговорив разом з французьким міністром фінансів на іншому майданчику. Там зібралися представники понад 700 підприємств Франції. І домовлялися не лише про підтримку взимку, а й відбудову загалом. Що ж стосується плану солідарності, то на ці потреби вдалося зібрати 1 мільярд євро. У цьому 1 мільярді є деякі основні цифри: 415 мільйонів на енергію, 25 мільйонів на воду, 38 мільйонів на харчові продукти, 17 мільйонів на охорону здоров'я, 22 мільйони на транспорт і ще 493 мільйони, на які поки не визначені цілі. Загалом сума перевищує 1 мільярд. Щоб переконатися, що всі нагальні потреби України отримують швидку відповідь, і жодне питання не залишалось відкритим надто довго, за результатами конференції створили спеціальну онлайн-платформу. Київ розміщуватиме там свої запити, а країни та бізнеси реагуватимуть. З Парижа Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці для єдиних новин. Європейське бюро телеканалу «Інтер».